У Тернополі ветеран Артем Коновал навчає молодь керувати дронами. Учасники занять тренуються із симуляторами і справжніми безпілотниками. Член молодіжної організації «Права молодь» Петро Мартинюк вправляється в керуванні компактним дроном. Хлопець каже, на заняття ходить вже декілька місяців. Мав змогу завдяки цим заняттям гарно відточити свої навики на симуляторах. З навиків практичних пробував літати на FPV-дроні. На мою думку, управляти дронами потрібно, в принципі, будь-якій людині, яка в подальшому бачить себе у війську, через те, що навіть якщо ти не попадеш в підрозділ, не будеш дронщиком під час штурму чи просто на позиціях, людина, яка вміє керувати дроном, буде мати набагато більше переваги, ніж та людина, яка цього просто не вміє. Учасниця організації «Сокіл» Вікторія Боб'як розповідає, про ці заняття дізналася через оголошення в інтернеті. Заняття я відвідую десь 3 тижні чи 4, мені дуже подобається. Спочатку було дуже важко навчитися, але інструктори мені допомогли і з часом почали виходити все краще і краще, і зараз я доволі добре вмію на них літати. Якщо колись доведеться всім піти на війну і воювати, то ви вже будете мати певні навички і зможете їх застосувати. Артем Коновал проводить заняття від початку літа. Розповідає, до війська пішов у 2019 році. 3 роки відслужив у 44-й окремій артбригаді. Після початку повномасштабного російського вторгнення знову став на захист України. У квітні 2024 року хлопець демобілізувався через загибель на війні брата. Вирішив передавати свій досвід цивільним. Якщо от просто цивільна людина хоче спробувати, а що таке літати на дронах, він має купити симулятор, пульт. І це доволі недешево. І я зараз даю можливість людям, які просто приходять, безкоштовно пробують на цьому, розуміють взагалі, що таке дрон, куди він летить, як він відчувається. І якщо він розуміє, що він готовий рости далі, то ми з такими людьми беремо, формуємо групу, виїжджаємо в поле. Артем каже, знати, як працюють дрони, корисно не тільки майбутнім операторам безпілотників. Військові та просто людина, вона дуже боїться невідомого, того, чого не розуміє. І завдяки тим знанням вони можуть знати, чи цей дрон заходить на ураження, саме його, що він може зробити, чи треба ухилятись, як реп працює, чи він буде дієвий, чи не дієвий. Знання саме тематиків того, що нас найбільше уражає на війні, допомагає зберігати життя тих, хто потрапить на цю війну. Як розповів Артем Коновал, прийти на заняття може будь-хто. Теорія і вправи на симуляторах безкоштовні. Виїзди з дронами платні, оскільки доводиться купувати нові акумулятори. Тренуйтесь, не лінуйтесь. Максим Сказків, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.